Всім привіт, з вами Ярік Мазур, і ми на ринку Шовар сьогодні. Узнаємо такі передноворічні ціни, що є, що по чому. Ну, ще не забуваємо, у нас є розіграш в описі і першим закріпленим коментарі, хто хоче виграти новорічний подарунок, то переходимо по посилочки, підписуємося на 4 канали і отримуємо подарунок. Всім дякую, всім успіхів! Сніг, мороз, погнали. Тут з цієї сторони три машини салату, говорить 30 гривень за кілограм салату. Ну і підемо далі по цінам. Вже прийшовся, попитав, бо деколи на камеру, коли знімаєш, кажуть одну ціну, а коли без камери, другу ціну. А зараз попитав і зараз вам розкажу, що по чому. Наприклад, цибулька так і є в нас 9,50, 9,10 гривень. Брокколі у нас 14,15 гривень. Капуста проста є по 8, а така поменша по 10 гривень. Брокколі 25 дітки, 30 гривень, таке нормальна брокколі коштує. Морковка в нас коштує 9-10, морковка пішла вгору, буряк 9 гривень, далі так і є. Цвітна від 10 до 15 гривень, цвітна капусточка. Так, на ринку бачимо, є товар, є все, багато товару борщового особливо. Картопля по 3,50, бачив, рожева по 4 гривні. Так, ще бачив дайкон, бачив. Був по 10 гривень дайкончик у нас, редька, це те, що з редьки тут було на ринку. Ну, такий от товар є в нас на ринку, більш на то на ринку такого нічого у нас немає, такого щось цікавого і так масового. Брокколі було небагато, цвітного небагато. Говорять, що так, цвітна не сильно так добре йде, ну, але сьогоднішній день щось там люди питалися. На дворі мінус 7. Ось даже Ярик сажав картоплю і сам собі купив картоплю. Ось беремо собі, така жовта, по 3,50. Гарна картопля. То все, картоплик, Ярик з картоплькою. На неділі дві хвати. Ну що, підемо знімати далі ціни. Сонечко вийшло, йдемо до яблучок. Бо так все пройшло, що було. Більш нічого, ні перцю не було, нічого такого не було у нас. Так, ну отак от по цінам. Ну так стоять тільки борщові набори. Якщо закупляти щось якусь екзотику, то звичайно таки є оптифрукт, то вже заграничний у нас йде, там є багато чого цікавого. Ну люди сильно не дають зніматися, то так сильно туди заходю, колись там ще може зайду вам зніму ціни. Зараз підходимо на яблучка, спитаємо, почем яблучка, чи піднялись ціни, чи ні. Ось, накрили, бо холодно, мороз, рекламки у нас вже нема. О, грушка в хлопців є. Почем, хлопці, грушка? Така гарна грушка, ціна піднялася? Так. Так, піднялася. 23,25. 23,25 така грушка, так? Так. Поняв, яблучка як на місці у нас все зараз? Все як завжди. Все як завжди. Ну, бачите, яблучка. На ринку багато яблучок? Відносно не дуже. Не дуже, так? Да? Так. Чуть-чуть далі, ніж за половину. Ага, чуть далі, ніж за половину. І тут є проділи. Проділи, так? Половину яблучок, вже того немає. Так, така самаринка по 5 гривень. Гарна. Флоріна 5-6. Така волога. Так. Так, а тут такі ціни по 6 гривень. Ліголь, Айдарет і Чорний Принц. Гарний. Джано Принц. Угу. Така, вам кажете, 55, так? Угу. Така по 40 з кісточкою. Добре. Дякуємо. Шипшина 60. А в'ялина? В'ялина 80. 80. Дякую, дякую. Так, отакі ціни на ринку. На ринку товар є, борщовий. Що там іще скажу? Такого вибору невеликого, великого немає. Сказали, буде тепліше, буде краще йти. Зараз холодновато. Ну, як завжди, в мороз воно слабше йде. Тож, такі ціни на сьогодні. Всім всього найкращого. Гарного перегляду. Ставимо лайк і підписуємося на канал.